вівторок, 24 серпня, на годиннику 13. Новини стартують на Одеса Лайв. В студії для вас працює Вероніка Нікітіна. Вітаю. І у цьому випуску говоримо про таке. Бойові кораблі та морська авіація. На Ланжероні пройшов парад військово-морських сил. Зеленський запровадив нове свято – День української державності. А серед містям пройшов марш захисників та патріотів України. Бойові кораблі, морська авіація у небі та катери військово-морських сил. Так минув святковий парад в Одесі. Подивитися на нього на Ланжерон прийшли тисячі людей та демонстрували можливості наших морських сил. Чорним морем йшли фрегати та корвети і країн-партнерів. Також під час параду військові відпрацьовують вогневе ураження берегових цілей, висадку десанту та артилерійський бій проти умовного ворога. Знає більше Юлія Віноградова, тож Юлі, вітаю і тобі слово. Вітаю колегу. Більше десятки тисяч одеситів сьогодні прийшли подивитися на військовий парад. Хотілося б сказати, що дійство почалося о 10-й годину ранку. І, власне, в той час ми спостерігали разом із Києвом, як відбувається трансляція, як іде також нагородження від президента ось на Хрещатику. Після того, як закінчилися урочистості, ми, власне, почали свій парад, а Київ почав свій. Хотілося б сказати, що цілих 2 години, навіть 3, люди перебували на сонці, навіть тим учасникам, які просто стояли в формі, ставало деколи зле, їх відводили. Хотілося б зазначити, що всі одесити з малюками, з дорослими, також туристи спостерігали сьогодні, як на нашій акваторії Чорного моря приходили бойові кораблі, також десантники злітали та пригли парашутисти, літали також вертольоти та ось, власне, вся бойова техніка військова. Це було надзвичайно грандіозне шоу, воно дивувало кожного, тим пакше, що з них стріляли пороховими такими башнями. І хотілося б зазначити, що надзвичайно таке масштабне шоу. Ми спілкувалися із одеситами, із гостями місцевими. Вони казали, що якщо є така техніка, якщо є такі військовослужбовці, то можна спати з миром. І вони зазначили, що поки що вони спокійні і вони раді тому, що 30-річчя незалежності України сьогодні ми святкуємо. Хотілося б сказати, що також люди фотографувалися, люди спілкувалися. І знаєте, воно якось це все об'єднує, що ми єдина нація, що ми всі українці, і хотілося б зазначити, що навіть танки йшли по воді. Ми спостерігали також, як виходили парусники, як також відпрацьовували бойові команди на яхтах, як на парусних пароплавах. І хотілося б зазначити, що це вражало. Вражало як дорослого, так і малу дитину. Ми будемо обов'язково і далі вам показувати це все, тим пакше, що в нас надзвичайно величезна кількість відеоматеріалу, яку ми вам в наступних випусках обов'язково протранслюємо. Хотілося б зазначити, через таке величезне скупчення людей та, власне, те, що тут працювало в небі техніка, можливо, на наш погляд, працювали такі заглушки, тим паче, що був дуже поганий зв'язок. Ось тільки все закінчилося, як бачите, зв'язок налагодився. Але в нас є дуже багато цікавого матеріалу, який ми покажемо вам в наступних випусках. Ще хотілося б зазначити, що сьогодні в Одесі цілий ряд різних заходів по різних куточках, і ще до цього самого ранку були величезні затори і в парк Шевченка, і по центру міста, тому що йдуть різні дійсно заходи, як ти казала, Вероніко, що в центрі був і марш захисників. Сюди також було важко проїхати, тому що пів Одеси, напевно, йшло на берег моря, аби подивитися цей військовослужбовий парад до Дня Незалежності. Тож ми будемо обов'язково і далі вмикатися, розповідати всі події, які сьогодні нас очікують. А поки що тобі слово. Дякую тобі, Юлю. Тож будемо чекати на подальші подробиці. Нагадаю, це була журналістка Одеса Лайв Юлія Віноградова з подробицями параду військово-морських сил. Ну, а ми переходимо до інших новин. На Моровокзалі тим часом демонструють бойову техніку. Це крилаті протикорабельні ракети «Нептун» українського виробництва та бойові броньовані машини «Козак». Їх розставили ще вчора, а подивитися на них можна вже сьогодні. Також стоять реактивні системи залпового вогню «Ураган» та «Град». На 18-му та 19-му причалах пришвартовані італійський есмінець та болгарський фрегат. Вони візьмуть участь у святковому параді, до них долучиться і румунський корвет. В Україні нове свято, і це День української державності. Запровадив його Володимир Зеленський під час виступу на урочистостях до 30-річчя Незалежності України. Підписав відповідний указ президент після своєї промови на Майдані Незалежності. Відзначатимуть цей день 28 липня.
Ми починаємо відзначати День української державності. Її точкою відліку ми вважаємо рік заснування Києва, столиці Київської Русі України, яку недаремно називають містом, де все починається. Зародження нашої державності ми будемо відзначати в день розквіту нашої державності, в день хрещення Київської Русі України. Марш захисників та патріотів України пройшов серед містем. В ньому взяли участь сотні одеситів. Серед них – учасники російсько-української війни, військовослужбовці, активісти та ветерани. Стартував марш з Театральної площі. Фінішною точкою став меморіал воїнам Одеси. Ми святкуємо такий ювілей. І нас атмосфера дуже фантастична. Ми тільки почали з оперного театру йти. Ну, як завжди, завжди на День Незалежності, святковий настрій, дуже фантастична атмосфера, тому що тут збираються щирі патріоти своєї країни, які її дуже люблять. Так, щорічно приймаю участь в даному заході в місті Одеса. Дивіться, нас зараз тут десь чоловік 100, може трошки більше. І в нас 100-метровий стяг. Через кожних півметра стоїть людина. Зранку одесити, представники місцевої влади, військові та священнослужителі поклали квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку. А у ці хвилини презентують алею, що носить ім'я Кобзаря. На заході перебуває Акім Папо, ведучий оперативного штабу «Одесалайф». Тож, Акіме, тобі слово. Так, колего, вітаю. Вітаю тебе зі святом. Ну що ж, ми зараз знаходимося у центрі парку імені Тараса Григоровича Шевченка біля стадіону «Чорноморець». І тут зараз проходять так звані народні гуляння, урочисті заходи з нагоди 30-річчя незалежності України. Тут дуже багато людей, дуже багато палаток стоїть з речами також. Також ви можете бачити за моєю спиною хор. Також тут сьогодні буде встановлений рекорд, проте про цей рекорд трошечки пізніше. А зараз я хочу, по сьогоднішній традиції, кілька слів побажання для одеситів та українців. Давайте підійдемо до цього чоловіка в такій прекрасній, він вишиванці. Доброго дня, вітаємо вас зі святом. Кілька слів побажання для одеситів та українців. Вітаю всіх одеситів з гарним святом. От, приходьте сюди до парку Шевченка на празднування з сім'ями. Скажіть, будь ласка, а ви тут, я бачив, теж з сім'єю. Так. Скажіть, будь ласка, ви кожного року приймаєте участь у таких заходах? Це чи перший раз? Ні, стараємося кожного року прищеплювати дітям оцей український патріотизм. Да. Ну, от якось так. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, що всередині себе відчуваєте? Які емоції зараз переживаєте? Ну, тільки гордість. Гордість за свою країну. Дякуємо вам. Ще раз вас зі святом. Ну що ж, друзі, ось така атмосфера зараз панує у парку імені Тараса Григоровича Шевченка. Ми продовжуємо вас інформувати. Тож, тобі слово, колего. Дякую тобі, Акіме, за подробиці. Теж вітаю тебе зі святом. Нагадаю, це був ведучий оперативного штабу Акім Папо з відкриття алеї Тараса Шевченка. І на цьому мить у мене поки що все. Побачимося з вами за годину у цій студії на Одеса Лайф.